Через біль і попри недовіру, Яна Зінкевич робить перші самостійні кроки після аварії, вже по рідній землі. Віра дівчини в себе і там майстерність ізраїльських фахівців створили диво. Яна пішла власними ногами. Для впевненого пересування попереду ще довга реабілітація, але вже вдома, в Україні. Зустрічала відому лікаря-волонтерку і наша знімальна група. Ці кроки – справжнє диво навіть для лікарів. Неповні 4 місяці назад ніхто б не сказав напевно, що ця дівчина взагалі житиме. Страшна аварія спричинила складні травми. В Яни Зінкевич були розтрощені кістки тазу, уражений хребет. Заступник головного лікаря Мечникова тоді говорив, що вперше бачить такі знімки у живої людини. Як найкращий варіант – інвалідний візок. А тепер ця дівчина ступає сама. Яна йде сімимильними шагами і за 2 місяці наділа те, що багато роблять в течение длительного времени. І коли мы говорили с Фридландером, он сказал, что вы знаете, он говорит, Ян, у вас идет такими темпами, что я не удивлюсь, если там через 6-8 месяцев, он говорит, вы уже будете самостоятельно абсолютно бегать. Алон Фрідландер – фахівець з лікування травм хребта, який займався Яниним здоров'ям в Ізраїлі. Вона вже 7-й день на ногах і робить зараз перші після аварії кроки по рідній землі. Летіла звичним рейсом серед простих пасажирів. Яна Зінкевич вчиться ходити знову, втілює свою мрію. Каже, попри недовіру і скепсис багатьох. І навіть дякує тим, хто в неї не вірив. Вони допомогли дівчині психологічно. Тепер вона повернулася в Україну. Попереду довга реабілітація. Я мала це пройти. Я працюю в сфері поранених, працюю в сфері реабілітації. Для того, щоб зрозуміти поранену людину або людину, яка сидить на кріслі, це можливо лише, якщо ти пройшов це сам. Я думаю, мені була доля пройти це самі. Такий результат називають дивовижним навіть за мірками ізраїльського досвіду. Перший час ноги Яни підтримуватимуть ці лангети, спеціально розроблені під особливості її тіла. Вони закріплюють кінцівки та поки слабкі коліна. З часом пристрій опускатимуть нижче, потім зовсім знімуть. Вернулася і сенсоріка, і моторика в нижніх кінцівках до звісних пределів. Ні, вона ще не ходить самостійно, але ось ці маленькі шаги – це огромний прорив. Якщо нервні ткані будуть встановлюватися таким темпом, то очень вероятно, что вопреки всем прогнозам она будет ходить самостоятельно, и это не за горами этот день. Через деякий час її знову чекають в Ізраїлі. Там з Яною Зінкевич працюють провідні фахівці. Та найскладніше вже позаду. І питання лише в тому, як скоро чекати нові дива. Алевтина Варава, новини 9 каналу.